Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Україна планує розпочати будівництво одразу чотирьох нових атомних реакторів з метою відновлення втрачених енергетичних потужностей у зв'язку з захопленою російськими окупантами Запорізької атомної станції та руйнації гідроелектростанції. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко, інформує Reuters. Всі чотири реактори будуть побудовані на Хмельницькій атомній електростанції. Думаю, що влітку восени ми розпочнемо будівництво. Нам необхідні корпуси реакторів, які доведеться імпортувати. Ми плануємо відразу зробити третій і четвертий блоки, відзначив Галущенко. Ми маємо намір компенсувати втрати на Запорізькій атомній електростанції, додав він. Зазначено, що два реактори будуть базуватися на російському обладнанні, яке Україна планує імпортувати з Болгарії, включаючи реактори та необхідне обладнання. Ведемо переговори з нашими болгарськими партнерами щодо двох реакторів, які ми хочемо імпортувати», – повідомив Галущенко. Ще два реактори будуть використовувати західні технології від виробника енергетичного обладнання Вестехаус. За словами міністра. Перші результати цих проєктів можна очікувати через 2,5 роки. На даний момент три електростанції на території, що контролюється Україною, забезпечують понад 55% потреб країни в електроенергії.